Сьогодні я хотів поговорити про кримських татар і дещо про дисидентські рухи. Вперше, за багато років відкрито про несправедливість, допущену щодо виселених народів, було сказано в доповіді Микити Хрущова на 20-му з'їзді КПРС 25 лютого 1956 року. 28 квітня 1956 року Президія Верховної Ради СРСР видала указ про зняття обмежень щодо спецпоселення з кримських татар, балкарців, турок, громадян Радянського Союзу, курдів, хемпшилів і членів їх сімей, висланих в період Великої Вітчизняної війни. 15 грудня 1956 року Рада міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки видала секретну постанову про розселення татар, німців, греків, болгар, вірмен та інших осіб, які раніше проживали в Кримській області, а зараз повертаються з місць спецпоселення. Що саме цікавіше, що першими відгукнулися на цю постанову – татарські комуністи. В цей період в результаті активності колишнього секретаря Ялтинського міського комісара Південного з'єднання партизан Криму Мустафи Селімова, письменника-фронтовика Шаміля Алядінова, письменника Юсуфа Болота, колишнього редактора газети «Червоний Крим» Джебара Акімова, розвідника-партизана Бекіра Османова, колишнього третього секретаря Кримського обкому партії комісара Східного з'єднання партизанських загонів Криму Рефата Мустафаєва, колишнього секретаря Бахчисарайського райкому партії Велілули Муртазаєва та інших. По всьому Узбекистану, майже в усіх місцях проживання кримських татар були сформовані ініціативні групи з метою вирішення питання про повернення на батьківщину і відновлення довоєнної державності Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Очолювали їх ветерани війни, комуністи і довоєнна інтелігенція. Національний рух кримських татар в цілому характеризувався демократичністю, масовістю, відсутністю ієрархічної структури, лояльністю до радянської влади і комуністичної партії, які, на переконання лідерів руху, повинні були вирішити кримсько-татарське національне питання. Ініціативні групи були позбавлені ознак політичної організації і діяли підкреслено відкрито. Ця відкритість і масовість на перших порах заважали владі паралізувати арештами та іншими силовими методами. Незабаром пішли і арешти. 10-11 жовтня 1961 року Ташкентський обласний суд розглянув справу про обвинувачення Енвера Сеферова і Шевкета Абдураманова в антирадянській пропаганді та агітації, розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. З грудня 1961 року по квітень 1962 році в Ташкенті діяв Союз кримсько-татарської молоді. Відразу ж після жовтневого пленуму ЦК КПРС 1964 року представники кримсько-татарського народу виїхали до Москви з метою домогтися вирішення національного питання від нового керівництва країни. 4 серпня 1965 року в Кремлі відбулася зустріч групи кримських татар, більшість з яких були ветеранами війни і членами КПРС, з головою президії Верховної Ради Радянського Союзу Анастасом Мікояном. В основній доповіді, зробленій Різою Асановим, були викладені вимоги кримських татар, організоване повернення і компактне розселення народу на історичній батьківщині, відновлення автономії, національних шкіл, розвиток мови, культури, освіти. 1966-1969 роки були відзначені найбільшою активністю кримсько-татарського руху, в який прийшли опозиційно налаштовані щодо радянської влади і комуністичної партії люди. Вони вже не просили, а вимагали відновлення прав свого народу. Серед активістів виросла частка молоді. Частина кримсько-татарських активістів встановила контакти з правозахисним рухом через таких відомих дисидентів, як Олексій Костер'ян, Андрій Сахаров, Петро Григоренко та інші. Про проблему кримсько-татарського народу і його національний рух стає відомо за кордоном. Радіостанції «Свобода», «Голос Америки» та інші деталі частіше стали приділяти увагу порушенням прав кримських татар. У самвидаві «Хроніка поточних подій» вже у другому випуску 1968 року було опубліковане звернення кримсько-татарського народу до світової громадськості, де викладалася історія депортації і 12-річної організованої боротьби кримсько-татарського народу за свої права.
Так, у хроніці поточних подій постійно повідомлялося про перешкоди, які створювала влада на шляху повернення кримських татар на півострів. Детально висвітлювались судові процеси Гомера Баєва в Сімферополі 1969 року, Мустафи Джамілєва та Єлі Габая в Ташкенті 1970 року, Мустафи Джамілєва в Омську 1976 року та інше. Спеціальний 31-й випуск хроніки поточних подій за 1974 рік було приурочено 30-й річниці депортації кримських татар. Був цілком присвячений кримсько-татарському національно визнаному руху і містив найважливіші відомості про репресії, яким були піддані активісти цього руху. У 70-80-ті роки були засуджені деякі повторно. Багато активних учасників кримських татар за повернення на батьківщину. Серед них Мустафа Джамілєв, Джебар Акімов, Юрій Османов, Ролан Кади, Айше Сітмуратова, Решат Джамілєв. У період перебудови в листопаді 1989 року Верховна Рада Радянського Союзу визнала незаконною та злочинною депортацію кримсько-татарських народів. Відтоді почалося масове повернення татар додому. 20 січня 1991 року відбувся всекримський референдум, який підняв питання: ви за відновлення кримсько-татарської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як суб'єкта Союзу РСР і учасника Союзного договору? Понад 93% виборців відповіли так. В результаті референдуму Крим не став самостійною державою у складі чи республікою у складі Радянського Союзу, але за прийнятим Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки законом від 12 лютого 1991 року Кримська область була перетворена на Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. У ході всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року 54% виборців Криму та 57% виборців Севастополя підтримали державну незалежність України. В історії Криму починається нова сторінка. Сторінка перебування в складі України як незалежної, суверенної, демократичної держави.